Бахмут, Бахмут, додому, додому. А зараз, коли десь приймаєш участь у різних проєктах, проєктів стало набагато більше, і наша рада ВПО стала якби така популяризована, ми над цим, наша команда над цим працює, то я кажу, от в нашому калуші. І десь таке відчуття, що ти, намов, передаєш. От такі протиріччя в душі Валерії Ковальової. Матері двох дітей, вчительки, активної, неспокійної жінки. Зараз вона очолює Раду ВПО в місті Калуші. І цей дорадчий орган досить добре працює, допомагаючи новим мешканцям вирішувати їх проблеми. А також таким людям, як Валерія, він допомагає відчувати себе потрібними для інших. Колись в юності вона займалася спортом, легкою атлетикою та боротьбою. Зі вступом до університету від спорту відійшла, а от навички, виховані ним, залишилися. Від початку школи займалася самоврядуванням, приймала участь у різних змаганнях. І такий, можливо, дух витримки йти до кінця в мені все ж таки виховав спорт. Я навчалась в Харківському педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди. За фахом я вчитель хімії та інформатики. Це були, мабуть, найкращі роки юнацького такого життя. Моя педагогічна діяльність вже 12 років. Працюю від самого закінчення університету. І працюю в своїй бахмутській школі, Бахмутський НВК номер 11. Ну, нас тримається, дітки тримаються. Було на початок до повномасштабного вторгнення було 1200 дітей. Наразі залишається менше 600 дітей. Дуже багато діток є, які за кордоном, багато які в Україні, в різних областях. Ну, так трапилося, що нас розкидало. Але завдяки тому, що у нас систематизована процес навчання, ми працюємо з офісом 365, на платформі, у нас все в системі, і тому є доступ дітей, якби вільний, спілкування з вчителями, чати, електронний щоденник, тобто це все в системі і це зручно. І не дивлячись на те, що там я з Донецької області, зараз є через пів всю Україну, да, приїхала на Західну Україну, у нас різні заходи відбувалися в школі, і це було обов'язково, і це є, не дивлячись на те, що ми працюємо дистанційно, у нас виховна робота йде на дуже високому рівні. Національно-патріотичне виховання – це йде на першому місці, і я завжди говорю, що патріотизм, да, патріот виховується спочатку з родини, потім школи і потім суспільство. І це є обов'язково, як воно йде з родини. І тому я, всі наші заходи були направлені на те, що схід і захід разом. Каже, чимало дітей, які мають змогу піти на очне навчання в нових містах, все ж не роблять цього. Бо бояться таким чином ніби зрадити рідний Бахмут. Адже попри все, як то кажуть, тримаються купи і мають плани повернутися. Вони навчаються з тої надії, що скоро вони повернуться додому і будуть відбудовувати своє місто, свою країну. Тому якби в майбутньому є плани у дітей повертатися, їх батьків. І є батьки в моєму класі, які вже повернулися на Україну і тут продовжують, ну, розвиватися, працювати. У нас дуже потужний мер міста Олексій Олександрович. І він вже більше 33 років як мер, і тому в нього теж є надія на відбудову, вони будують плани, і всі різні наради, які він проводить онлайн, зустрічі з бахмутянами, бо у нас є осередки по всій Україні, там, де більше число внутрішньопереміщених з Бахмута, і ці, якби, такі кампанії проводяться інформаційні, знаєте, і у людей надія все ж таки є. А війна розпочалася з 2014 року, і це ми на собі відчули, і тоді на той період наш Бахмут став приймаючою сірою зоною, приймаючою стороною, тоді він ще називався Артемівськ, це потім пізніше вже перейменували його на Бахмут. Тоді на короткий час Валерія виїхала до Харкова, згодом повернулася, працювала у звичному ритмі. І знову новий етап жорстокої війни. Ми виїхали 5 квітня, а ще спілкувалися з колегами там 1 чи 2 квітня на роботі, бо прийшли заповнювати документацію, що, ну, всі директорки, всі були в місті. І ми якби розпочинали такі розмови, там, а хто виїжджати буде, а хто ні, не виїжджати. Ми такі, та ні, ну, я зі своєю подружкою, та ми залишаємо, та все нормально, та все добре, все відносно тихо, спокійно. А потім дуже сильно почалися вибухи.
почалися, в парк прилетіло. Ну, страшно було, як воно летить, ночівля в коридорах. Коли ти півночі сидиш на телефоні, тому що там твоя знайома живе біля військової частини, вона говорить, а я, каже, вже без дверей сиджу. Каже, у нас тут прилетіло, я вже без дверей сиджу. І ти так і думаєш, а я сиджу взагалі на 9-му поверсі. І треба, я розумію, що треба спускатися вниз, тому що це є небезпечно. Ну і тоді просто це було швидко, спонтанне рішення. Я його прийняла за день. Я сказала, ні, вже небезпечно, ми їдемо. У місті розпочалася масова евакуація, як зараз в деяких містах України відбувається. Таким самим чином надавався автобус, який віз від міської влади, надавався автобус, який віз до, на той момент до Краматорська. Але ми виїжджали зі Слов'янська, тому що тоді був обстріл залізної дороги. І ну, Слов'янськ, Краматорськ, якби давали потяги, люди сідали, їхали до Львова. І вже зі Львова там вже люди розселялися. На той період, мабуть, знаєте, коли я сюди приїхала, тут люди поговорювали про те, що а що ви не знали, чого ви раніше не виїхали, а що ви не знали, що буде там ну, повномасштабне вторгнення. А ми не знали, ми жили, і навіть я пам'ятаю цей день, коли 5 ранку, я прокинулась від вибуха, тому що у нас там недалеко частина військова. Я прокинулась, я просто дивлюсь у небо, а я на 9-му поверсі живу. Я бачу гриб, і я така кричу, діти, війна почалась. Вони, та яка війна? І просто починають пабліки, все, гудіти. І тоді я вже розумію, що, а що робити? Мені діти починають, батьки писати, ми не прийдемо сьогодні до школи. А я не знаю, що а адміністрація мовчить, нічого не говорить, бо вона теж не знає, що робити. Тому що, ну, які наші подальші дії? Тут же вирішується питання, що все, сьогодні ну, ніхто нічого не вчиться, там до кінця тижня, потім буде питання вирішуватися. І тоді ми вже переходимо на дистанцію. Хтось виїжджав, хтось мігрувався. Ми дивилися, ну, я особисто, моя родина дивилася на ситуацію, як буде відбуватися. Перше, що почалося, це, мабуть, закупка продуктів. Ми коли їхали, ми їхали евакуацією. Ми не дуже хотіли їхати, це було так теж трішки важко їхати. Ми теж коли приїхали сюди, ну, з дівчатами там роззнайомилися, все, нам там я перший раз побачила підсніжники такі самі в лісі, там багато такі в Гошеві побувала в такому монастирі, хоча у нас теж є Святогірський лавра. Але так, такі чудові дівчата показали місця. Ми кажемо, дівчата, давайте швидше нам все покажіть найгарніше, бо ми вже влітку їдемо назад. Бо ми вже на День захисту дітей повинні бути вдома, у нас купа справ, там заходи, так, так, заходи, школа, там треба підтягнути хвости, там все таке проче. І вони так засмутились. Ну, потім ми побачили, що вже все, ми не повертаємося, літо. Ми такі, так, ми в вересні поїдемо додому, все так. Давайте, що ми ще не бачили, давайте на річку поїдемо, на одну, на другу, на третю. В Моршин треба поїхати, бо там теж ще не разу не були. Треба у Львів спіти, з'їздити, побувати, погуляти біля оперного театру. Бо теж, ну, плани будуємо. І тут знов, да, і якось... На початках, ну, і десь, мабуть, вже з коли мама сюди приїхала, я вже почала ну, розуміти по її історіях, по тому, що відбувалося, що все. Зупинитись надовго. Невідомо наскільки. Отже, треба дбати про власне ментальне здоров'я. А щодо заходу країни, то, каже, завжди хотіла побувати тут. Проте, звісно, не за таких обставин. У мене була мрія, я хотіла побувати в Яремчі, Букавелі, в Паляниці. Піднятися на Говерлу. Так, піднятися на Говерлу. Але я хотіла у вигляді як приїхати відпочити, як гостя, і поїхати назад додому, да, з певними емоціями. Ну, але вже як трапилось, так трапилось. Але ми мандруємо. У нас є дівчинка така в Калуші, яка сама від себе таку створила невеличку групу, де можуть приєднуватися всі бажаючі на подорожі. Дівчата там кидають там кліч, хочемо туди, а давайте зберемося. Ну і такі у нас із таких всіх подорожів нам найбільше все ж таки заходять гори. Ми вже побували на Маковиці нещодавно, сходили. Ми вже побували на Говерлі, ми вже побували на Хам'яку, і ще попереду на наступний рік плануємо ще. Так. Якось так, ну таким непідготовлені, втомлені, але щасливі. Якось таким чином. Мені подобається на Західній Україні, мені подобається на Франківщині, на Калущині. Бували, не без того, бували моменти, коли хотіли
десь образити, замову казали. Ну, більше ображали, мабуть, дітей. Бо діти, ну, спілкуються російською мовою. Буду говорити так, як вони є. В побуті ми, ну, спілкуємося тою, як нам зручно. Так, воно більше схоже, мабуть, вже на суржик, але все одно, ну, якби так комфортніше. Це було по початку, і це було в селі. Такі моменти були, бо ми розуміємо, село є село, всі ми один про одного все бачимо, чуємо. В місті такого не відчувається натиску. У мене прекрасні сусідки, просто чарівні бабусі, які завжди там і, ну, допомагають, підтримують, звертаються за допомогою, консультують, якщо щось не так. Вони мені кажуть: «Валерія, так не роби більше». Я кажу: «Так, дякую, дякую за зауваження, воно слушне». Ну, якби я не ображаюсь. Так, з посмішкою розказує наша героїня про те, як вчиться жити на новому місці. Звісно, за таких обставин першочерговими є комфорт та безпека дітей. Якщо я виїхала на той період, ну, да, хотіла виїхати, і все роблю заради того, щоб моїм дітям було комфортно, щоб вони були щасливі, щоб у них була гарні емоції, щоб у них був розвиток, щоб у них були друзі. Ну, у мене Кіра, вона така комунікабельна, вона така весела дівчинка. І, в принципі, у нас дуже такий гарний двір, він закритий. Дуже багато діток її віку. В основному всі хлопці, є дівчата такі старші. По початку вона ні з ким не спілкувалася, бо було важко. І за мови такий мовний бар'єр виникав, але зараз вона дружить, її запрошують на день народження, вона запрошує на день народження, різні там вихідні, якщо гарна погода, то вони там гуляють у дворі. Тобто, ну, вона адаптувалася і в класі теж. В класі вона пішла в перший клас в цьому році. Тут для мене це теж такий був певний важкий вибір, бо я не знала як, бо в мене старша дитина, вона навчалася дистанційно до 6 класу. Тобто в цьому році я тільки її віддала в 7 клас. Тут в Калуші, і це так для мене теж було трішечки важко, але я якби так взяла себе в руки, сказала: «Валерія, треба, треба дитині, треба до першого класу, вона треба це відчути, бо що ж таке, старша дитина сиділа за партою в першому класі, а молодша ні». Валерія ходить на тренінги в простір громадської організації «Крила підтримки». Також і сама їх тут проводить. І саме відгуки інших діток вплинули на вибір навчального закладу для власних. З дітьми я займалася, з різновиковими у мене були, це більше як по інформатиці, по комп'ютерній грамотності, і у мене є жінки. От, і діти, які до мене приходили, то завжди цікаво, а де ти, а що ти, там, а де ти навчаєшся. Дуже багато було таких відгуків, що дітки навчаються в 5-й школі, до мене приходили займатися. І вони дуже гарні відгуки залишали. Там, що їм подобається, що у них там теж є внутрішні переміщення в класі, що їх ніхто не ображає. І для, ну, це якби для мене такий основний аспект. Все ж таки, ну, щоб не ображали. Я знаю, що це питання для багатьох батьків стоїть гостро, чому не віддають, або якщо віддають, що є ті батьки, які декілька шкіл вже міняють. Ну, і за відносини, не знаю, якісь там внутрішні відносини, так, там, мовний бар'єр, або це там діти ображають, або якісь недорозуміння з вчителями різні. Ну, слава Богу, вже другий місяць поспіль, ми ходимо в 5-ту школу, у нас добре, ну, і з колективом, і з вчителями, і з адміністрацією школи проблем нема. Тоді, ще у 22-му році, коли їхала, здавалось, на кілька місяців, опинилася в селі. А згодом уже переїхала до Калуша. Моя подружка Саша, вона запропонувала сюди приїхати на Франківщину до якоїсь жінки знайомої. Ну, вона її родичка давня. А та жінка живе в селі в Івано-Франківській області, в Калуському районі. І вона нас якби прийняла безкоштовно. Ми там всім гуртом жили, нас там було троє дітей, двоє дорослих жінок. І ми там у своєму дворі бавилися. А потім моя мама залишалася в Бахмуті на той час. Вона не хотіла виїжджати, тому що всі сподівалися, що скоро це закінчиться, загострення не буде, буде якісь там, ну, вирішуватися це питання. Але, на жаль, ми бачимо, що ситуація почала ще більше загострюватися від літа, і в вересні місяці вже було край небезпечно знаходитись. І тому я вирішила, прийняла рішення маму евакуювати, наскільки би вона цього не хотіла.
І я почала шукати житло в оренду, порозуміла, що знайти, ну так, я, це дуже важко, безкоштовно. Я знайшла свою квартиру, в якій я досі вже 2 роки проживаю, бо я вже наразі є 2 роки в Калуші. Ну, приїхала, подивилася, зайшла, мені сподобалась аура, і все. Я так залишилась, так ми і дружимо з моєю власницею. Я спілкуюся із місцевими, ну, дівчатами, жінками, мені краще дівчата, неважливо, якого вони віку, а також з дівчатами, які є внутрішньо переміщеними. Зараз дітей віддала в школу, з мамочками спілкуюся. От, а все розпочалось моє спілкування саме з цього простору, з крил підтримки. Я випадково побачила, ну, як кожна людина, коли приїжджає на нове місце, вона починає шукати якісь групи, де можна просто там поспілкуватися, побачити якісь послуги, які надаються. Я це розпочала свій шлях через телеграм-канал, пошуку просто вбила в місто Калуш, і мені підтягнулись ті групи, які були. Одна з них – це була гості Калуша, її теж дівчата створили. І там, що я під'єдналася, бачила деяку активність, потім ще під'єдналася до різних груп. І в одній з цих груп якби побачила об'яву, що Зоряна Рудобашта, психологиня крил підтримки, проводить безкоштовний якийсь такий тренінг психологічний. І я якраз прийшла на нього. Ну, прийшла і залишилась. І вже, ну, вважать, більше 1,5 роки я з крилами. Півроку у мене була теж така от адаптація. Я звикала до міста, ходила, прогулювалася, дивилася, де що знаходиться, вивчала, ну, бо мені цікава історія. І вже 2-й рік поспіль я ходжу на День міста. Мені дуже подобаються оці от під старину, коли дівчата, хлопці одягаються і йдуть по старим вуличкам Калуша і розказують от історію. Була я в музеї... Боже, як він називається? Калуська в'язниця. Там теж мені так сподобалось, теж була так предісторія, так театр показував. Ну, ні, цікаво. Так неспокійна творча натура Валерії привела її в Раду ВПО, яку вона ще й очолила. Рада покликана вивчати проблеми і потреби та представляти інтереси цієї досить значної частки населення і бути консультативно-дорадчим органом при Калузькій міській раді. Найбільша проблема нових мешканців міста, звісно ж, житло. А в Калуші нараховується вже 4,5 тисячі внутрішньопереміщених. Було близько до зняття виплат ВПО було більше людей, близько 5 тисяч. Але наразі є люди, яким є куди повертатися, вони повертаються, або менш там стало вже небезпечно. Тому люди якби мігрують. Все одно є міграція, і це відчувається, і це видно. Бо ну, ми розуміємо, що зараз одиниці людей живуть за комунальні послуги, одиниці людей живуть в місцях тимчасового перебування, ми їх називаємо так, прихистки. От, більше все ж таки орендують житло. Оренда, на жаль, вона не дешева. Можна зайти подивитися аналітику, те, що ми бачимо по великих об'явах. Це є, ну, це досить великі кошти. Я розумію, наприклад, що там мама з дитиною, яка сюди перемістилась, яка наразі там не може знайти собі роботу, тому що мала дитина часто хворіє, і вона там якісь отримує, ну, на себе, на дитину там виплати. Якщо вона отримає їх, то це там близько 5 тисяч гривень. А квартира так само коштує. Плюс комунальні послуги, які на сьогодні є теж недешевими. Існують різні програми для підтримки внутрішньопереміщених, які запускаються. Багато хто боїться звертатися, можливо, не хочуть. Є такі, як соціальна субсидія, ми говоримо, коли внутрішньо переміщені люди, ну, не дуже мені це слово подобається, якщо чесно, нові мешканці, та, якщо вони проживають в квартирі і у них є довідка ВПО, і що ця сама адреса співпадає, то вони можуть звернутися в ЦНАП, і там нададуть, якщо відповідає всі документи, все в порядку, то якусь певну пільгу соціальну, таку, як наш, як ми говоримо, субсидія, можливо, нададуть. Тобто кожна справа розглядається індивідуально. Люди бояться, тому що бояться, що скаже власник, якщо дізнається. Чи не вигане він, да, не попросить, тому що різні випадки бувають. Люди діляться не тільки з Калуша, взагалі з України, діляться про те, що звернулася родина, власник дізнався і говорить їм,
Вибачте, будь ласка, чому ви у мене не запитали дозволу? Може, я не хотів, щоб ви оформлювали субсидію на моє житло? Зараз впроваджується така програма, як соціальна оренда, тому тим, хто є орендодаторами житла, їм пропонується піти зареєструватися своє житло офіційно, що через податкову, що вони його здають. І наразі там прописується, повинен бути обов'язково договір між людиною, яка орендує, орендодателем, повинен бути акт прийому передачі, ну тобто стандартні документи для оформлення таких взаємовідносин. І також через податкову це все оформлюється. Вписується сума і 70%, 60-70% від вартості квартири повертається орендодавець, той, хто надає квартиру в оренду. Держава звільнила від виплати податків таких людей, які надають, і вони хочуть це зробити прозоро. І зараз вже реалізується така мапа, буде, де вноситись буде такі от, де є соціальне житло, де є вільні квартири. Хто із орендодаторів готов таки надавати людям внутрішньопереміщеним таке житло. Воно поки йде в реалізації. Наскільки знаю, що це тільки як пілотний проєкт, він внедряється тільки в деяких областях України, але він є, ну, чи буде воно працювати чи ні, покаже тільки час. Питання житла – це номер один, тому що дійсно, якщо людина буде розуміти, що у неї там договір складений хоча б на рік, на два роки, і не буде підніматися навіть орендна вартість, і то людина зможе знайти собі роботу поблизу, віддати дитину до школи, до садочку. Адже ми бачимо статистику, що кількість людей, мам, які віддали своїх дітей, дистанційно залишаються, є ті, які віддали в очну школу. Тобто, це велика така кількість, не всі готові віддавати. Ну, це пов'язано із там місцем життя, де вони зараз живуть, тому що вони розуміють, зараз власник прийде, попросить їх виїхати, їм прийдеться виїхати. І шукати квартиру залежно, це ж теж не хочеться змінювати школи, дитину там переводити з однієї школи в іншу школу. Тому безпосередньо шукати в тому районі школу можна спробувати, але це час. А як із власними планами у Валерії? Чесно, я не буду взагалі планів. Я живу не одним днем, але тижнем, то 100%. Планую на тиждень. Планую, як що буде, щоб було комфортно, щоб у мене там мета, щоб там десь щось з дітьми провести час гарно, відпочити, можливо, емоційно отримати якісь певні задоволення, поспілкуватися з дітворою. А так от на майбутнє, там на купівлю, скажімо, квартири. Я про це взагалі не думаю, про житло. Тому що, якби, хочеться, бо ти розумієш, що в тебе було все на хвильку, так, в місті, а зараз тебе нема нічого. І купити його немає за що. Тому що виїжджали з хати, ми теж там планували і вкладалися в криші, в ремонти, в забори, і брали кредити, тому що треба було все щось будувати. Я в своєму будинку жила, і це також такі затратні кошти. Тому виїжджали ми не з доларами, не з єврами, а виїжджали ми з гривнями, і то було до тисячі. На перший час, поки там чекали заробітної плати. І на даний час ці гроші, вони не збільшились, їх не стало більше. І не стали вони в доларах, євро, на жаль, вони не збільшуються. От. І купляти квартиру нема за що. Так, існують програми різні, але це теж не варіант. Тому що це теж це дуже великі гроші для першого внеску на ту саму іпотеку. А ми бачимо, що на вторинному ринку, ми не говоримо вже за первинний ринок, за новобудови. Навіть на вторинному ринку це дійсно дуже велика вартість. Проте у всіх цих клопотах і проблемах є точка опори – діти. У мене син дуже спокійний. Він мене завжди дергає. Каже, мама, зупинись, удих-видих. І все, тобто він так мене трішки контролює. Такий дорослий маленький, знаєте, чоловік. От така розмова зі сміхом і сльозами, з надіями і мріями на новому місці і з добрими людьми поряд. Коли ти почуваєш себе комфортно, то ти починаєш до цього звикати. Ну, і тобі здається, що, можливо, там і є якісь перешкоди, але така атмосфера, вона створює таку комфортні умови.